Шановні мешканці Подільської громади, на сьогодні питання щеплення від коронавірусу є важливим для всієї України, а також для нашої громади. Вакцинація включає в себе три важливі складові частини. Це обізнаність населення, бажання та готовність робити щеплення і наявність вакцини. Вакцина в наявності є. Для вакцинації першої дози наявні AstraZeneca, німецького та нідерландського виробництва, а також CoronaVac виробництва Китаю. Для ревакцинації другої дози наявні вакцини AstraZeneca, CoronaVac, Moderna і Pfizer. Інтервали між першим і другим щепленням складає AstraZeneca 28 днів, CoronaVac 2 тижні. Для забезпечення обізнаності з питань профілактики коронавірусної хвороби та важливості щеплення була організована низка передач по нашому телебаченню. Проведені зустрічі з керівниками підприємств міста, освітянами, підприємцями, а також щоденна клопітка робота наших сімейних лікарів і медичних сестер. Дві складові вакцинації забезпечено на державному рівні та безпосередньо медичними працівниками нашого центру. Залишилось тільки ваше бажання та готовність зробити вакцинацію для того, щоб захистити своє життя та здоров'я, а також ваших близьких, які можуть бути в групі ризику. Вакцинація – це надійний захист від коронавірусної хвороби, зменшення кількості важких і летальних випадків COVID-19. На сьогоднішній момент це єдиний дієвий спосіб боротьби з епідемією. Це безпека в кожен дім. Давайте створювати колективний імунітет разом. На базі нашого центру працює щоденно, окрім неділі, з 8 до 14 години центр вакцинації населення. Окрім цього, мобільні бригади спроможні виїхати в будь-який організований колектив нашої громади і провести щеплення на робочих місцях. На сьогоднішній момент щеплено близько 5 тисяч осіб нашої громади. Щоб не розповсюджувалась коронавірусна інфекція, необхідно провакцинувати 60-70% населення. Користуючись нагодою, закликаю вас прийти і вакцинуватися, щоб оберегти себе та своїх рідних від важких наслідків коронавірусної хвороби. Дякую всім за увагу.